Привіт, Україно! Проводимо передпосівну культивацію під кукурудзу. Зараз трошки про поле. Попередник пшеничка, рихлення. Ну, буквально я недавно тільки почав. Ну, то таке, продуктивність, то все пусте. Порахуємо, може, потім, а може і не будемо взагалі рахувати. Значить, стою зараз на ділянці, де у нас з правої сторони сусіди, пшеничка у них. Потім ми тут восени робили контрольне внесення добрив сівалкою СЗ-3,6 в земельку нітроамофоску з містом сірки. На даній ділянці, значить, від сусідів у нас тут приблизно десь соток 70, ну, повинно бути 70 соток по майже 300 кілограмів на гектар. А далі там, ну, трошки далі мітка є, якби це для нас, я для пам'яті. Далі по 150-140, отак от приблизно нітроамофоски. Ну, тобто, подивимося, що з цього всього вийде. Дай Боже, ефект буде. Будемо сподіватися. Значить, що по полю ще? Земелька трошки вже прогрілася. Планується, ну, сьогодні, я думаю, вийде за провести культивацію у нас на всій площі під кукурудзу. Далі вже, я думаю, після музичної і аеропаузи покажу вам інше поле, де у нас буде кукурузка. А по цьому полю у нас на сьогоднішній день ось такі справи. Значить, пішли місцеві жителі. І пішли достатньо рясно. І амброзію бачив, і берізочка є, лобода, міщі ось оторчить. Роблю не глибоко, буквально там 5 см, щоб підрівняти рихлення, все, виходить нормально. Де-не-де, звісно, вивертає вологу, але тут вже нікуди не дінешся, бо копіювання ґрунту потрібно, щоб же ж вирівняти площу, щоб була нормально готова під посів. Значить, після... Ось, о, я думаю, вам буде видно зараз, одійду трошки назад, бачите проходи і бачите, де ще не зроблено. Ось тут спереду, я думаю, буде краще видно. Ось так це виглядає. Ну, трошки темніша земелька, але, ну, стараємося мінімум вологи втрачати. Все ж таки, як-не-як, це дефіцит. Вологи ніколи не буває достатньо. Сьогодні хмарненько, не жарко, тобто працювати достатньо комфортно. Зараз покажу по культиватору, що тут у нас. По діагональці роблю, якщо не сказав, по-моєму. Ось так. Тут у нас борінки тягнуть за собою, розрівнюють, в ямки скидають, грудку трошки розбивають навіть. Або її закидують в земельку. Ну, коротше, після проходу для нашої картинки, для наших полів нормальна, якби, ситуація, для посіву нормальна картинка. М'якенько все, ну, кажу, що глибоко не роблю, глибоко тут робити нічого її висушувати. Так, все це є, все сказав, працюємо і далі вже зустрінемося. Girls with their nails done.
the girls with their nails done now. Іду на розворот і дивлюся, чи пляшка пластмасова валяється, чи що. Коли ні, ось такий подаруночок долі. Видно, леміші ображаються, що тут немає оранки, а тільки рихлення. І тому поволі виповзають нагору. Ось видно, лапка пройшла, походу така трошки є дрібненька така подряпина. Ось, чуть-чуть вона пройшла. Або лапка, або пружинка, може, борони. Ну, скоріше за все, пружина борони, бо так, щось слабенько. До білого металу, якби, не подряпало. Ось такий леміш. Ну, поганенький, стертий леміш. Пролежав трошки тут. Ну, заберемо багажне відділення. Ось і знадобився ящичок. Ну, друзі, явно з цього поля можна зробити кар'єр по видобутку заліза. Їдемо, і бачимо ось таку штучку. Ще до кінця не розумію, що це. Ну, з однієї сторони, не наче як лезо. Зараз будемо діставати, бо якщо вийшло там зняти з лемішом, ми його пропустили через культиватор, а тут оце, дивлюсь, щось стерчить. Зараз. Що воно таке? І з чим його їдять? Так. Ага. Ну, коротше, щось похоже, як на цей. Ну, ось, дивіться, гостра сторона з цієї сторони, як на ніж, може, як на бульдозерну лопату чи що, хоча не дуже таки болтер чи ще. Хоча, може, якогось старого зразку, ось, дивіться, на вагу цей шматочок довжиною сантиметрів 35, шириною 8, важить кіл 5-6 приблизно. Товщина... Ну, пару сантиметрів, наверное, 20-ка. Ну, таке щось, не ясно. Не наче як ніша, не наче, може, з якого агрегата, а ну, знатоки, може, хто бачив, що. В принципі, а ні, обломаний. Ось з цієї сторони гладкий, як заводська обрізка, а тут, виходить, обломаний з цієї сторони. Ну, може, бульдозерний ніж старого зразка з якогось. А там хто його знає. Thank you.
ти мій останній. Настав час зняти заключну частину по даній роботі сьогоднішній. Ну, залишилось мені буквально тут на цьому полі соток 20, ну, клинком ідеш по діагональки, і ще пару гектарів там по сусідству з ячменем. І все. Значить, що по полю? По агрегатам по полю, значить, спостерігайте на відео, як пружинки справляються з такою масою, з такими палками і всім іншим. Я думаю, не треба пригадувати старі заводські борони, які б я б задовбався вже піднімати, опускати, кучі ложив би тут, ну коротше, чудив би. І нерви витрачав, ну коротше, я навіть не хочу згадувати при такій масі палок. Але тим не менш, після проходу пружин, ось таке виходить. Куч немає, ні разу не підіймаю на гонах. Все протрусюється, розтрусюється, якби ось бачите самі, що немає проблемних діляночок, де б можна було б зауважити, що пружини не справилися. Справляються з усім. Ось, що по полю. Ну, по залишкам можете побачити, що чимало палок лежить з кукурудзи. Такі дрини є хороші, якби врожайність тут у нас вийшла на круг на даному полі десь 65, по-моєму, по заліку вийшло. Ну так, щось таке. Чи 60, чи 65, ну не менше 60. А оранка проводила, звісно, але ж не все воно прикрилося. Частина залишилася, і тим не менше таку картинку ми спостерігаємо. Ну, завдяки пружинам, замість звичайних борін, нам, в принципі, немає проблем в роботі на даному полі. Значить, що у нас по волозі? Зараз спробую поритися. По ситуації бур'янці, все оце діло, якби, в принципі, так само приблизно, як і на рихлині. Але хочу зауважити 100% те, що рихлиня м'якше. В цьому році от рихлиня 100% м'якше, тому що от на цьому полі у нас там межує і рихлиня є. І коли заїжджав на рихлиня, то трактор прямо, ну, навантаження, коротше, відчутно більше було. Тож, хочу зауважити, що рихлення в цьому році м'якше, ніж оранка. Ну, власне кажучи, після кукурудзи. Значить, по волозі у нас, в принципі, ось буквально сантиметра 3. І тут така волога земля. Буквально сантиметра 3. Ну, це у нас на бугру. Ось по сліду трактора, як я ходив, з боронами, ну теж так само, ґрунт дещо притоптаніший, тут дійсно утоптав з бороною, з метеликом, але волога на тій же самій глибині. Бур'янці теж сходять навіть по сліду трактора, як бачите. Ось, ну а тут де м'якше, то м'якше і риється. Після проходу, ну, глибину, я ж кажу, мінімально допустиму для нормальної роботи, щоб підрівняти поле і вирізати бур'яни для КПС. Ну, я думаю, не тільки для КПС, якби для будь-якого іншого культиватора мінімум п'ятерочка, 5 сантиметрів. Це нормальна глибина робоча. Теж там, можливо, хтось десь розповідає 2-3 сантиметри, це все мені здається маячня. Моє суб'єктивне бачення таке, ну, маячня. Значить, де-інде, бачите, де бугорок був, ось, вологу якби вивернув, ну це тут купка така була, якби з кукурудзиння, землі, така перемішана. Видно, трошки на плугу набилося, і отак от, якби штовхнуло, знаєте, як от буває, набивається. Оце така купка лежала, трошки якби волога є. Так от, місцями, де от бугри зрізаємо, ось бугорчик, бачите, по центру екрану зараз, оце там, трошки якби так, зачепив вологу, ну, без цього нікуди, якби, по-любому рівнять потрібно. Бугри, ями і все інше.
Після проходу, ось буквально свіженький проход. Зараз порийся, подивимося. Ну, перемішалося приблизно на сантиметрах 4. Ну, десь так, да, десь 4 сантиметри стала ось така волога земля. Ну, будемо бачити. Сіємо ми все рівно на 6-7 сантиметрів, ну, в середньому 6. Тому, я думаю, все буде більш-менш нормально. Значить, що плануємо? Плануємо після Великодніх свят, в частності, десь в понеділок, це ми, я думаю, підготуємо сівалочку, там подивимось, помажемо прокладочки, ну, коротше, обслужимо і побачите, я думаю, буде знімати. І думаю, що у вівторок, якщо все нормально, дощів, якщо не буде там, ну, що навряд чи, то почнемо сіяти кукурудзу. Ось, що ще хотілося важливо сказати. Ага, о, я думаю, що багато хто з вас побачили, як кидає трактор. Це із коптера там, якщо вийшло там зняти, та екшенкою. Ну, коротше, навіть якщо не бачили, скажу на словах. Кидає пісець як. Це просто неймовірно. На наступний рік кров з носу, точніше на цей рік перед основним обробітком кров з носу щось зробимо, щоб після стійок дельта плау, ну, взагалі, після рихлення, щоб була рівненька поверхня поля. Ну, або хоча б там трошечки може якісь ямки бути, але не такі, як зараз. Не знаю, в минулому році щось так от не було, а може і за того, що якби рихлення було небагато, там би 50 на 50 у нас було приблизно, то не так і помітно було, що там сильно кидає. А в цьому році, ну, просто це жопа повна, це знищення себе як особистості, реально. Скаче, падло. Вроді можна і швидше, ну швидше не поїдеш. Ну, коротше кажучи, реально треба щось робити. Бо на Оранці зараз от працюю, взагалі кайф. Можна сказати, по столу їжджу, порівняно з рихленням, що сьогодні цілий день було. Більше ж відсоток рихлення. Так що так, оце з таких нюансиків, що треба обов'язково буде зробити. Ну, а так, все нормально. Дай Боже, завершу теж нормально, якби як і працювалося. Ну і зустрінемося вже в наступних відео. Лайк, підписка, комент. До побачення.